Тож всім привіт-привіт! Безмежно раді, що ви у п'ятницю і настільки активні. Це дуже-дуже класно. Але для того, щоб ще решту заняття цього прекрасного завершального робочого дня досидіти, пропонуємо з пані Ксенією провести перерву на фізкультуру, щоб оці ваші попригунчики, які у вас там сидять трішечки, напригалися, заспокоїлися, і ви змогли собі спокійно працювати. Ну що, чекаю ваші лайки. Всі з нами? Всі готові? Супер. Тоді, пані Ксенії, думаю, пора починати. Всім привіт! Встаємо відразу і починаємо розминати шию нашу. Голова вправо-вліво. Нічого не рухається, окрім шиї. Плечі не піднімаються. Дуже-дуже тягнемо. Спіймали ручкою вушко. Ручкою спіймали протилежне вушко. Тягнемо. На інший бік. Тепер голова вперед-назад. Більше носик тягнемо. Ручки на потилицю. Лікті вниз, носик вниз. Тягнемо носик в підлогу. Тепер носик тягнемо нагору. А ручки вниз. Сильно, сильно, сильно. Є. І носик за спину. Один бік в інший. Один в інший. І коло. Один. Два, три і в інший бік. Один, два і три. Молодці, тягнемо носик на мене. Друге підборіддя. Носик на мене. Друге підборіддя. І тепер на один носик на мене, на два, друге підборіддя. Один, два. Один, два. Один, два. Супер. Ручки до плечей, велике коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два ліктя. Вперед-назад. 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 Ще. Один, два, три, чотири, п'ять. Тільки лікті. Один, два, три, чотири, п'ять до себе. Один, два, три, чотири, п'ять. Два в один бік. Два в інший. По черзі до себе. По черзі від себе. Замочок. Замочок, замочок. Хвилька. Замочок. В другий бік хвилька, молодці. Долоньки вниз, до грудей, вперед, до грудей, вгору. Поїхали. І вниз, груди вперед, груди вгору, вниз. Груди вперед, груди вгору, вниз. Виходить? Поїхали разом. Вниз, груди вперед, груди вгору, вниз. І я не підказую. Груди вперед, груди вгору, вниз. Ану, без мене. Без мене самостійно. Молодці, молодці. Є, супер. Поїхали, груди по колу. Один, два, три, чотири. В інший бік. Один, два, три, чотири. Тепер груди вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. І поїхали. Вперед, назад. Вперед, назад, вперед, назад. І стегна велике коло. Велике, велике, більше. Більше малюємо коло. В другий бік. У мене сьогодні Софійка підвисає, чи вона сьогодні не працює просто. Велике коло. Вісімку робимо. Є. Підняли ніжку, натягнули носочок і по колу.
В один і в другий бік. Друга ніжка. В один і в другий бік. Перейшли на носочки. Високі носочки. Поставили ніжки ширше, ніж плечі. Розвернули п'яточки на мене. І ми опускаємось вниз, але не стаємо п'яточками. І знову піднімаємось. Один, два. П'яточками підлогу не торкаємось. Три. Коліна рівні. Чотири. П'ять. Високі носочки. Шість. Сім. Підлоги не торкаємось. Ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоїмо. Стоїмо на високих носочках. Ще, ще, ще. І ще 10 разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стряхнули ніжки. Стряхнули, стряхнули. Є. Стаємо у планочку. Я вам боком буду показувати. Стали в планочку. Робимо гірку вперед. Ніжка, ніжка, стрибочок. Запам'ятали? Ще раз показую, будете робити, я буду до вами слідкувати. І стали в планочку рівненьку. Софійка, ти чого сьогодні не працюєш? Робимо гірку. Вирівнялись. Ніжка, ніжка, стрибочок. Що таке? О, все, я не підказую, ви робите самі 5 разів. Я тільки буду вас коригувати. Так, Катерина, бачу. Іван, ти що, на ліжку стрибаєш? Це небезпечно. Давайте на підлозі. Ната, бачу, дуже добре вистрибує. 5 разів. Даша, молодець, Ліліана, супер. Нестор, Соломія, бачу. Бачу, Соломія, треба робити. Потім на питання буду відповідати. Є. Є, молодці, супер, клас. Так, всі зробили. Робимо зараз зворотню планку. Це коли ви сідаєте на сідниці, ставите долоньки, пальчики дивляться в сторону ніжок. Витягуєте ніжки, піднімаєте сідниці на ручках і по черзі піднімаєте ніжки, не опускаючи сідниці. Треба зробити по 10 разів на кожну ніжку. Поїхали. Один, вище, два, три, вище сіднички. По 10 разів давайте. На кожну ніжку. Вище сідниці, Катя. Нестор, молодець, Соломійка. Софійка, давай. Ніжки рівні. І ж... О, так, молодець, і піднімай. Є, супер. Ліліана, бачу. Міша, рівні ніжки, рівні. Коліна вирівнюй, витягуй ніжки. Ще. Міша, дивись. От, ніжки рівні. Так, так, це складно, але можливо. Бачу, зробили, зробили, зробили. Молодці. Є. Наступна вправа. Це буде, я не знаю, як називається. Ну, це полупланочка. Ми стаємо на четвереньки. Підтягуємо коліно з ліктем протилежні. Якщо права ручка, то ліва ніжка. Носочок на себе, щоб у вас був топорик. Не так, а отак. І ми вирівнюємо вперед, не вгору, а вперед. І збираємось. Один, два, три. Супер, Катерина, що ти зробила більше. Чотири, п'ять. Треба зробити по 20 разів на кожний бік. Тобто, один, два, так, 20, потім 20 на інший. Ви ж в мене вже сильні. Ми вже давно займаємось, ви вже все вмієте. Але не поспішайте, будь ласка, не поспішайте. І перевірте, чи правильно ви робите. Катеринка, треба, якщо права ручка, то ліва ніжка, протилежна. Давай. Виправляйте, якщо у вас одна і та ж ніжка, то вам треба протилежна.
Є, молодці, не поспішайте. Клас, клас, бачу, Ліляна, Міша, Нестор, Сламіка, Софія, всі працюють, круто. Мені здається, що в мене грязна камера. Ну так, бо я дивлюсь на вас і погано бачу. Є, Ліляна, бачу, круто, молодець. Баланді, Софійка нас сьогодні слухає? Без камери займається. Богданчик є? Супер, Даша. Катя зробила на дві ніжки, так? Софія, бачу, втомились? Трошки, ні? Втомилась, Ліляна, чи це не втомилась? Ага, не втомилась, бачу, бачу. Так, наступна вправа. Ми стаємо ручками і будемо вистрибувати ніжками в бік, пам'ятаєте? Треба 10 разів, поїхали. Тримаємо на ручках і стрибаємо ніжками. Супер, ви круті, поїхали. Один, молодці, ніжки в бік. В бік, в бік. Софійка, щось я тебе сьогодні не впізнаю просто. Круто, круто, молодці. В когось там кульки, свято. Є. Клас. Супер, хтось зробив 10 разів, показує мені, що він вже зробив. Нестор, дуже круто стрибаєш, молодець. Бачу, бачу, там підписано Ната, але я не бачу, хто там. Так, присіли тепер. І нам треба зробити 8 зірочок з такого положення. Ми вистрибуємо вгору і вниз. Вгору і вниз. Але тихенько, щоб вас сусіди не там... Не стукали вам. Намагайтесь тихенько припуститись. Є. 8 разів. Софія, ти сьогодні спиш. Давай. Поїхали. 8 разів. Молодці. Ні, Софійка, ми вже зірочку робимо. Ми вже робимо зірочку. Є! Клас! Викруті. Остання вправа в нас буде, коли ми стоїмо, витягуємо ручки і тягнемо протилежну ручку, ножку до ручки по 10 разів. 1, 2, 3, 4, 10 разів. Ні, ручки витягнуть, дивіться. Ручки витягнути і зафіксувати. Ми їми не тягнемось до ніжок. Ми намагаємось ніжку підняти. Ніжку підняти. Не нахиляйтесь. Ще, ще, ще. Так, молодці. Ще. Є, бачу. Клас. Є. І сідаємо в султанчика, кого як виходить, хто в метелика. Робимо гарний вдих. Видих вниз. Ще один вдих. Видих вниз. І ще один вдих. І видих, себе обійняли міцно, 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 міцно. Сильно, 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 сильніше, начебто ручки ззаді, позаду повинні доторкнутися одна до одної. І поаплодували собі. Як ви себе почуваєте? В мене питання до Софії. Ти чого сьогодні така менш енергійна, аж незвично? Та трошки... Забулася. Втомилась чи трошки засмучена?
Та бо сьогодні просто класної години нема. А, ти трошки засмутилась, бо нема класної години. Ну нічого, це для того, щоб ви більш засумували. Супер, в кого ще є питання, я буду вас відпускати. Ліліана, будь ласка. Я подякувати за заняття, було дуже цікаво та енергійно. Дякую, ми сьогодні так наполовину енергійно робили, бо щоб ви не сильно втомились. Дякую. Так, Нестор. А, Соломійка ручку тримала. Я болю ноги, я не можу зробити таке, я ковтіну, я болю ноги. Дякую за урок, мені подобається дуже. Мені заново прийдеться було зробити ще менше. Вот. Ой, біжи, біжи, папа. Дашуль, будь ласка. Дякую за заняття, мені дуже сподобалось. Тобі дякую. Катюш? Дякую за заняття, було дуже цікаво. Дякую вам. Так, ще Діанка ручку тримає. Так, я хотіла сказати дякую за заняття. Я якраз розвинусь перед тим, як поїхати на велосипеді. Я сьогодні ще на велосипеді буду їхати, і це такий як розігрив для мене був. Дякую. Ну, це дуже круто, що ти це розумієш. Так, це класно, молодець. Так, у нас там ще два суперспортсмени. Підписана Ната, але давайте знайомитись або нагадайте, як вас звати. Латуан. А сестричку як звати? Марія. О, дуже гарно займалися. Вам сподобалось? Якщо енергії багато і настрій класний, думаю, сподобалось. Ну що, любимі, давайте відправимо сердечко пані Ксенії один одному. І бажаю вам всім гарного, гарного і п'ятниці, і дуже-дуже крутезних вихідних. А ми з вами зустрінемося на обідню перерву наступну середу. Бувайте! Па-па!